Ще одна цікава знахідка. Декілька років поспіль вітчизняні археологи вивчають залишки античного дерев'яного судна, яке колись затонуло поблизу Кінбурзької коси. А нещодавно їм вдалося знайти в цьому місті ще й унікальну керамічну посудину. Тисячолітній горщик знаходиться наразі в Миколаївському обласному краєзнавчому музеї. До Дня археолога, який відзначається 15 серпня, його представили широкому загалу. Експерти відносять знахідку до кінця 5-го, початку 4-го століття до нашої ери. Як припускають археологи, посудина знаходилася на судні, яке так і не дійшло з Греції до берегів Ольві, та пішло під воду в підступних водах Кінбурну. Це сосуд, який використовувався для того, щоб сюди наливали вино, потім його розмішували з водою по грецької традиції, помішали таким спеціальним черпаком, його розмішували і потім з єдиного сосуду наливали вино вже усім гостям на тому чи іному дійстві, тому що це вважалося єдинство держави. Відомостей про подібні знахідки на північному узбережжі Чорного моря поки що немає. Залишки дерев'яного судна і досі знаходяться у цих водах. Саме старовинне судно, яке належало стародавнім грекам і яке, на жаль, для греків того часу, 2500 років тому, не допливло до Ольві і не змогло вирвати такі скарби, а залишило його для нас, для наших дітей, які вже зможуть після реставрації, не тільки ви, а вже й діти, побачити цю знахідку, і ми можемо її тішатися. Першочерговим завданням археологи називають збереження залишків античного судна від подальшого руйнування. А для цього потрібно його підняти та законсервувати. Це потребує чималих коштів. В перших планах зараз розчистка корпуса. Це почнеться буквально з кінця августа і сентября. Фотофіксація повністю картографічної роботи, ізвлечення всіх мілких об'єктів, движимих. Наразі ж необхідна постійна охорона судна від чорних шукачів. З проханням про неї археологи звернулися до голови Миколаївської ОДА. Олексій Савченко пообіцяв посприяти у вирішенні проблеми та поздоровив археологів з професійним святом. Це величезна подія. Дякую вам. Ви молодці. Археологи вже займаються підготовкою документів, аби подати на розгляд ЮНЕСКО та занести новоявлені об'єкти до Фонду Всесвітньої культурної спадщини. Посудина наразі перебуває в Миколаївському обласному краєзнавчому музеї, де займаються її реставрацією. Вікторія Пінчук, Ігор Невідомський для програми «Об'єктив сьогодні».